Анваса ЮН. Організація Об'єднаних Націй повинна зрозуміти, що не можна домовлятися з терористами, а тим паче не можна домовлятися з країною, на чолі якої є терористи, яка є терористична організація, самою по собі, по суті. Ми проти Росії на чолі Ради безпеки ООН. Росія – це терорист. Russia is a terrorist! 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 Мене звуть Іван Зінченко. Сьогодні ми зібрались тут, тому що сьогодні 1 квітня, Росія починає головувати у Раді безпеки ООН, і ми, а вже ж проти всього цього, ми проти того, щоб Росія була взагалі у Організації Об'єднаних Націй, тим паче у Раді безпеки ООН, ми проти того, щоб в Росії було право вето на будь-які рішення, які направлені на будову миру в Україні. З юридичної точки зору, Росія не повинна бути взагалі в Організації Об'єднаних Націй, тому що за неї ніхто не голосував і не зрозуміло, яким чином вона опинилась в Організації Об'єднаних Націй. З юридичної точки зору. Почують вони нас, не почують. Це вже справа десята. Це повинно робитись з декількох фронтів. Тобто з дипломатичного фронту наші українські дипломати повинні щось робити. Ми, як суспільство, повинні теж щось робити. І ми свою справу робимо. Russia out of the UN. Люди прийшли сказати, що це не смішно, це трагічно, це трагікомедія. Ви знаєте, чому Німеччина не є і ніколи не була і не буде постійним членом Ради безпеки ООН? Саме тому, що Німеччина була агресором. І те, що агресора зараз допускають не тільки ветувати мир, але і головувати, це говорить про подвійні стандарти і про нездатність ООН до вирішення не тільки конфліктів, а взагалі до забезпечення міжнародного миру. Росія несправедливо зайняла позицію постійного члена. Насправді Україна і Білорусь точно так само могли би бути постійними членами, як і Росія. Це сталося повз процедури, тобто процедура не була дотримана Росії, заведення Росії у постійне членство. Відповідно, це рішення можна сьогодні скасувати. Out of the UN! Russia out of the UN!